Привіт, друзі! Продовжуємо говорити про проект Кродо, і сьогоднішня наша тема буде токеноміка. Ми зараз знаходимося в вайт-листі. Відповідно, починаємо. Тікер проекту Кродо – Крод. Загальна пропозиція токенів буде 100 мільйонів Крод. Далі ви бачите контракти токенів, це все тестові контракти. І в нас є знизу source code, тобто код. Якщо ми переходимо, ми попадаємо на сайт GitHub і бачимо вихідний код токена. Але нам це не потрібно наразі. Далі пропозиція токенів, яка буде на лістингу, це буде 1 650 000 токенів. Market cap у нас буде 297 тисяч доларів. Далі у нас йдуть ціни сейлів, тобто перший сейл для самих ранніх інвесторів це був 10 центів, далі приватний сейл 14 центів, стратегічний сейл 16 центів і публічний сейл, який буде скоро, ціна буде в районі 18 центів за один токен крот. Далі ми бачимо розподілення токенів. Команда старалася раціонально розподілити токени між людьми. Поїхали. 4% виділено на сід. Це 400 тисяч доларів по ціні 10 центів. Заблоковано токени буде на 3 місяці із розблокуванням протягом 11 місяців. Далі йде приватний сейл. На нього виділено 5%. Це 700 тисяч доларів по ціні 14 центів. Буде заблоковано токени на 2 місяці і розблокувати ви їх зможете протягом 14 місяців. Далі йде стратегічний сейл, 4% виділено на нього, 640 тисяч доларів по ціні 16 центів за одну штучку. Заблоковані токени ваші будуть на 1 місяць і розблокувати ви їх зможете протягом 16 місяців. Далі йде публічний сейл, який відбудеться зовсім скоро, на нього буде виділено 540 тисяч доларів. По ціні 18 центів за одну штучку. 20 токенів ви зможете розблокувати відразу і продати їх. І 20% ви будете розблоковувати кожного місяця протягом 4 місяців. Тобто за 5 місяців ви зможете продати повністю всі свої токени. Далі 15% буде виділено на команду і 6% на адвізорів. В них однакова кількість заблокувань – це 17 місяців. І далі протягом 25 місяців вони зможуть вивести повністю свої кошти. Але я не думаю, що вони будуть повністю їх виводити. Далі 15% виділено на ліквідність. Вона буде повністю заблокована. Далі 27% на стратегію. Strategic Reserve. Буде заблоковано на 16 місяців і з можливістю розблокувати токени протягом 26 місяців. Далі 21% буде виділено на Community Ecosystem. Скоріше за все, частина піде на амбасадорську програму. 5% буде заблоковано і протягом 39 місяців можна буде розблокувати ці токени. Далі ми бачимо модель, такий якби діаграму розподілення токенів. Це все те, що ми з вами сьогодні проговорили. Ви можете зупинити відео і подивитися більш детально. Далі йде циркуляція розблокування токенів протягом всього часу. Можете поглянути на графіку. І відповідно діаграма виділення коштів на певні сфери. Тобто на маркетинг буде виділено командою 32%. Зі всього обороту токенів на development і контент буде виділено 48%. На нетворкінг 5%, на інше 5% і на операції 10%.